Всім привіт! Сьогодні мама купила мені солодку картошку. Дивіться, от вона така. Будемо сьогодні її пробувати. І вона не кругла, вона така якась довга, то не довга, якась така загладжена. Тепер мама почистить солодку картоплю. Ми її вже помили, почистили і зараз вже порізали. Зараз я її буду пробувати, яка вона на вкус. Дуже тверда. Смак як конфетка і морковка. Я зараз пересипаю морковку, думаю, краще її. Ой, картошка. Просто вона похожа на морковку цвітом. І так мені побачилося, що це морковка, а не картошка. Солодка. Бо дуже вона вже і солодка. Зараз її присипаємо спеціями. Так. І посипаємо оливковим маслом. Чи що це, да? Угу. Я не знаю скільки. Може... Ой, що так хватить? Можна любим маслом. Це дуже було неприємно, як я брав картоплю з спеціями і з оливковим маслом. Дуже не хотілося вимазувати руки із такого жиру. Треба ставити на 200 градусів. Я його зараз засовую, стараюсь напектися. Спугався я. Так, ставлю на 200 градусів. Поставили на 200 градусів і на 20 хвилин. Так вона буде готова. Ми робимо соус до нашої картоплі. Нам потрібен майонез, натуральний йогурт, петрушка і нарізаний чесник. Ножи дуже острі, дуже. Хоч це нові ножи, я їх хотів і спробувати, і собі палець. Там прям отака рана. Я думав, що він не настоящий, а він оказувався саме настоящий нож. Тепер це австрійський же нож, він вже ріже хорошо. Тепер я цього ножа боюсь. Більше не буду пробувати такі ножики. І вам не советую. Думаю, що там не буде рани, але ще тече кров. І тут є такі ще чеснички. Вони лежали і, бачите, такі стали із зеленим. Я їх посажу і буду вирощувати. І я вам покажу, як вони швидко ростуть. Картошка вже дуже сильно припікається, вже скворчить. Зараз я буду дегустувати цю картошку із цим соусом. І з чим готували стейки. Зараз я їх теж попробую. Ми поклали кукурудзу із оливкою і ще ми поклали м'ясо і петрушку. Зараз я буду пробувати.
Надеюсь, якийсь воно солодке должно бути. Так, і вибрав, пожалуйста. Коротше говоря, конфета. Просто так відчувається, що конфети і все. Взагалі, можна і їсти як конфета, вместо конфет желательно і їсти. Картошка на смак солодка. Я б готовий був би їсти тиждень без конфет і всіх сладощів, тільки оце їсти. Купляйте в магазинах солодку картошку і ви не пошкодуєте. Я вам рекомендую. Я вас дуже сильно люблю. Дивіться моє відео. Я знаю, що вам дуже інтересно.